Писачок, віск та свічка, барники і основний атрибут великодніх свят – яйця. Головне управління Нацполіції Тернопільщини на кілька годин перетворилося на майстерню з виготовлення писанок. Діти разом зі своїми батьками-поліцейськими вивчали техніку розпису воском та фарбами. А вчили їх цьому молодіжний мер Тернополя Леся Голик та представники міської організації спілки української молоді в Україні. Поліція, а також їхні діти також готуються до Великодня. І сьогодні ми влаштували невеличке свято, свято для дітей, для їх батьків. Це тест на виготовлення найкращої писанки до Великодня. Ми запросили спеціалістів, які нашим дітям і нашим працівникам пояснили, розповіли, як це робити. І діти вже 2 години займаються активно цією роботою. Я думаю, що об'єднання дітей і батьків – це корисно. Розпочався захід спільною молитвою. 25 діток з дорослими опановували писанкарство. Старанно виводили лінії, малювали квіти та звірів. Учасників заходу запевняли, що переживати, вийде чи не вийде писанка, не потрібно, оскільки навіть випадково поставлена крапочка робить її унікальною та прекрасною. Не одразу всім здається все з першого разу, але коли в дитини вдається, і оцей перший момент, коли вже знімати треба віск, коли нагріти і витерти, це справді такий позитив в дітей і такий просто запал, що на цих емоціях можна дуже довго жити. Цей час справді дуже важливий, який можна провести спільно разом. Бо бачити тата, який теж невпевнено малює по тій писанці, невпевнено йому ще дуже виходить, там, можливо, чи маму, чи дитина, яка відчуває підтримку батьків, це дуже важливо. Перше взяла у руки писачок школярка зі Зборова. Марта приїхала на захід разом зі своєю сестричкою та мамою. Я зараз малюю писачком писанку. Дуже подобається. Я спочатку намалювала таку квіточку зі своєї фантазії, а тепер малюю спіральки різні. Працівниця управління інформаційно-аналітичної підтримки Віта Назарова привела на майстер-клас свою доньку Єву, а також вирішила сама спробувати власні сили у писанкарстві. Пишемо писанки, ніколи ще не пробувала таким займатися. Що малюю, то що приходить в голову. Відчуття приємне, звичайно, бо творче завжди приємне. Тим більше, що ми дорослі рідко таким займаємося. Техніка писанкарства цікава. Розплавлений віск витікає із писачка, кінчик якого треба постійно підігрівати на полумі свічки. Новачкам важко давалися рівні лінії, а майстри заспокоїли і сказали, що чим більше вправляються, тим краще виходить результат. Дуже важливо, якщо ми з дітьми займаємося таким світлим і духовною справою, дуже важливо відчути єднання наших поліцейських з нашою сім'єю і родиною. В силу нашої професії ми, можливо, не даємо достатньо уваги нашим дітям, нашим рідним і близьким, тому дякуємо організаторам за можливість побути з дітьми разом, дати їм можливість відчути, що ми батьки, що ми поруч з ними, що ми разом з ними, що ми завжди їх любимо, підтримуємо. Наприкінці свята кожен учасник отримав диплом учасника акції «Родинна писанка», а також подарунки.